Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Операція «Мігрант». Чому в Україну суне іноземний кримінал? Росія до нас заслала за останні 7 місяців 29 воров в законі. Яких іноземців найчастіше ловить поліція? Видворить повністю всю ту нечисть, яка у нас знаходиться зі государством. П'яна пошесть за кермом. Ніде не роботи. Машина чия? Яким будуть нові драконівські норми законів проти пиятики за кермом? Невідворотність покарання, вона має бути забезпечена. Третя річниця першого штурму Іловайська добробатами міліції. Контейнер, як понял, лівіє. Яка тепер військова підготовка у поліцейських? І яка у них бронетехніка? «29 злодіїв у законі заслали спецслужби Росії до України. Ці кримінальні туристи мали дестабілізувати криміногенну ситуацію у нашій країні. Аби протидіяти ворожій активності, поліція проводить спецоперацію «Мігрант». Що вона собою являє, дивіться далі у поліцейському розслідуванні. Це штурм конспіративної квартири наркодилерів. На підлозі у кайданках підозрювані у збуті особливо небезпечного наркотику – метадону. Під час обшуків у зловмисників поліція виявила і ряд інших наркотичних речовин. Що, це макова солома, так? Да? Наркодилери продавали наркотик на території Одеси та області. До складу формування входили навіть жінки. Преступна група, створена на етнічній основі з признаками організованості, яка длительний період часу займалася перевозкою, храненням, розпространенням і збитом особо опасних наркотичних веществ. А так затримували організатора наркокартелю та його поплічників. Оружие є? Ні. В машині оружие є? Ні. Це гучне затримання стало одним із етапів міждержавної операції під умовною назвою «Мігрант». Мета кампанії – посилити боротьбу з нелегалами та іноземним криміналітетом. Видворить повністю всю ту нечисть, яка у нас знаходиться зі государством. Цього року іноземці вже вчинили 1500 злочинів, у тому числі тяжких і особливо тяжких. За 7 місяців цього року вже ліквідовано 8 організованих злочинних груп, сформованих на етнічній основі. Проти 7 таких груп, викритих упродовж усього минулого року. Кількість розбоїв, вчинених іноземцями, збільшено у 5, а квартирних крадіжок – майже вдвічі. Один із останніх злочинів трапився в Одесі. До цієї курортної осеї завітав кримінальний дует із Кавказького регіону. За словами затриманих, у місті вони нещодавно. Місяць. З якою ціллю в Україну приїхали? Речі, які виявили у іноземців, красномовніші за будь-які слова. Відмишки, ліхтарик, рукавички – це стандартний набір хатніх крадіїв. Образ доповнює нехитре маскування і ікони-обереги. Були вилучені знаряддя для скоєння квартирних крадіжок, а також речові докази, а саме коштовності та речі, які були здобуті злочинним шляхом. Цих крадіїв затримали на гарячому саме в той момент, коли вони залишали місце злочину. Цього року таких квартир, спустошених етнічними злодіями, стало більше аж на 70%. За попередніми даними, іноземний криміналітет несе відповідальність за кожну третю зниклу автівку середнього класу, кожну другу поцуплену барсетку і ледве не кожну другу квартирну крадіжку. Головними ж генераторами кримінального світу лишаються злодії в законі. Останніми роками Україна з транзитної країни перетворилась на місце, де осідають іноземці, в тому числі і кримінальні авторитети. Росія до нас заслала за останні 7 місяців 29 воров в законі. Ось цей злодій в законі на прізвисько Пецо намагався перетнути кордон за підробленим українським паспортом. Пецо – серйозний кримінальний авторитет. Він не раз сидів ще у радянських в'язницях. В другу сторону. Ось туди, смотри, вперед. Лицом ко мені. Ранее судимый? Ранее судимый. Статус в уголовном мире? Статус в уголовном мире? А ось так поліція запобігла зібранню етнічного криміналітету на півдні нашої держави. Це один із учасників такої зустрічі. Де родились? Город Тбілісі.
Гражданин какого государства? Никакое. В вором законе являетесь? Я не буду отвечать на эти вопросы. Криминальное прозвище? Нет, у меня нет. За 7 місяців цього року поліція вже видворила з України 6 осіб, які відносять себе до злодіїв у законі. Серед них – громадянин Грузії Коста, Валіком Жавія та кримінальний авторитет Гія. Останнє затримання в аеропорту Київ, київська поліція міська в Борисполі прийняла. Ми чітко визначили. І доповідь була проста. Отримали команду «Прибудь на територію України». Чого? Для того, щоб своїми діями дестабілізувати не політичну ситуацію в державі, а в першу чергу криміногенну ситуацію. У ході операції «Мігрант» поліція зафіксувала більше 90 злочинів за участі іноземців. Правоохоронці не оминули увагою навіть ринки і торговельні майданчики. Ось так проходили відпрацювання на Житомирщині. Вещі торгували на базарі. Я не було ні документів. Наслідки потужної спецоперації відчула на собі і Державна міграційна служба. Вперше почав підписувати пачками заборону в'їзду, в тому числі представники в Грузії, по-перше. Тобто робота є, вона видна і на територіях. Тож операція «Мігрант» триває. На порушників українського законодавства чекає видворення та депортація. Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». На Вінниччині поліція та спецпризначенці КУР затримали двох озброєних одеситів. Чоловіків підозрюють у скоєнні більше 10 розбійних нападів по всій Україні. Раніше неодноразово судимі. Один з них перебував в розшуку. Під час обшуку в квартирі, яку вони наймали, було вилучено 2 одиниці вогнепальної зброї. Це оперативне відео зафіксували камери спостереження у Вінниці. Там зловмисники, озброєні пістолетами, вчинили 3 подібні напади. Гроші вони брали в кредитних спілках. Під час пограбувань погрожували жінкам і стріляли у підлогу. Чоловіки раніше судимі за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Я ж нікому не побив, ніколи їхні речі конкретно лічні не брав. Перший випадок вони взяли 11 тисяч гривень, в другому випадку вони взяли 10 тисяч гривень і в третьому випадку вони взяли 4 тисячі гривень. За фактами розбою слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Дует нападників перевіряють на причетність до скоєння аналогічних розбійних нападів. На Черкащині поліцейські припинили діяльність міжрегіональної групи наркодилерів. Зловмисники промишляли продажем важких наркотиків. Провели ряд санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваних на території Дніпропетровської та Черкаської областей, під час яких виявлено та вилучено 180 подвійних спаяних між собою ампул, заповнені екстракційним опіумом та спеціальне обладнання, амфетамін та марихуана на загальну вартість 300 тисяч гривень. Крім того, у зловмисників вилучено зброю, набої, банківські картки, на які надходили грошові кошти, отримані від незаконної діяльності. За фактом незаконного зберігання та розповсюдження наркотичних речовин, поліцією розпочато кримінальне провадження. Столичні поліцейські розкрили вбивство іноземця. Злочин стався ще наприкінці червня. Підозрюваного активно розшукували. Тим часом у орендованій квартирі, де виявили тіло, провели обшук. Правоохоронці виявили там справжній набір кілера. Було скоєне вбивство громадянина іншої держави. Коли поліція приїхала на місце, було вилучено 2 пістолети, автомат. Сліди крові. Серед виявленої зброї також знайшли і знаряддя вбивства – пістолет Макарова. Підозрюваного чоловіка оголосили в розшук. Злочин скоїв 52-річний також громадянин іншої держави, який відразу виїхав з Києва до Львова, де переховувався. Потім він ще раз змінив кілька міст на території України і остаточно вже знаходився в місті Одеса,
звідки планував виїхати до Туреччини. Але планам підозрюваного не судилося збутися. Його затримали та доправили до СІЗО. За фактом убивства розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини, мотиви і причини скоєння вбивства, а також перевіряють інформацію щодо його причетності до інших злочинів. Від дій п'яних водіїв в Україні гине більше 5 осіб щодоби. Що робити з такими зловмисниками, якщо ані штрафи, ані жорстокі покарання у вигляді позбавлення волі не діють? Чи потрібно приймати драконівські норми нових законів? Далі у поліцейському репортажі. Ніде не працює в мене. Машина чия? Та харе тут витворяти. П'яний водій засинає на очах. А ще півгодини тому він протаранив 3 автівки, зніс огорожу, припаркувався на зустрічній смузі і спробував утекти. В його крові виявили половину від смертельної для людини дози алкоголю. А це дачний масив Осокорки. Тут добрячий п'яний водій злетів з дороги і збив 3 дітей на узбіччі. Мальчик остався, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, відділився легкими ушибами. А вторую дівчинку везли, по-моєму, у нього 2 перелома, ну, переломані ноги, везли в лікарню. Одна з них скінчалась ось тут на моїх глазах в автомобілі скорої допомоги. Чорні губи, їй от це, ну, маленька дівчинка, ну, 8-10 років. Ледь тримаючись на ногах, молодик намагався утекти, але натовп розлючених свідків ледь не лінчував кермувальника. Від самосуду його врятували патрульні. Родители оплакивают девочку. Я б йому шею сломав би нахрен, да і все. На судовому засіданні плачуть усі. І винуватець аварії, і батьки загиблої дівчинки. Суд залишив чоловіка під вартою на 2 місяці. Ну, це я дуже розказую. Якщо б моя життя мала підтримувати життя вашого дитина, я б не задумався. П'яний водій – причина кожної п'ятої смерті. Тільки за 7 місяців цього року з вини таких зловмисників на українських дорогах загинуло 170 людей і близько 2000 отримали травми. Це трохи менше, ніж торік, але Україна все ще лідер за рівнем смертності на автошляхах. Дуже багато людей легковажно розраховують на уникнення відповідальності. Тобто сяду за кермо, мені там додому недалеко, додому чи куди до місця призначення, буду їхати рівненько. Мене патрульні не зупинять, бо я нічого не порушую. За перше півріччя патрульні склали понад 46 тисяч постанов на нетверезих водіїв. Євген, закріплений за Шевченківським районом, каже, щоночі в столиці зупиняють до півсотні п'яних. Найбільш мене вражає, коли водій в стані алкогольного сп'яніння десь в щось влітає, якийсь стовп, якийсь автомобіль припаркований. І коли до нього підходять патрульні поліцейські, і він каже, причина остановки. Тобто він розбив автомобіль і він не розуміє. Передбачити поведінку таких водіїв украй важко. Хтось мовчки погоджується, хтось тікає, хтось кидається з кулаками. Ви згідні пройти слідування на спецпривід Драгер чи приїдете до наркодиспансеру? Що ні? Спецпривід Драгер? Ти що, не зрозумів, чи що? А іноді за старими традиціями даївців водії пропонують хабар. Це неправомірна вигода, ви це знаєте? А цей п'яний, як чіп водій, довго не розмовляв. Відмовився надати документи, завів авто і протаранив машину патрульних. Щовихідних на кермувальників під градусом у столиці і ще 5 обласних центрах полюють активісти громадського проєкту «Підбуль». П'ятниця, 11 серпня, 23.00. Тут на перетині Еспланадної Саксаганського зібралися десятки киян. За кілька хвилин вони вирушать під розважальні заклади столиці, виявляти тих, хто хильнув зайвого і сів за кермо. Ми вирушаємо під один із нічних клубів. Тут майже кожен другий після вечірки сідає за кермо під мухою. Ребята, Додж вирулює з парковки Саксон. Водій на доджі виявився п'яним, як і решта 38 за ніч у столиці. 7 із них упіймали активісти. Скільки ви випили? Багато? І 3-2 пива. Ага, все достатньо. П'яне водіння та ще й на швидкості закінчується моторошно, наголошує керівник порталу ДТП Київ.UA Владислав Антонов. П'яний чоловік, навіть, наприклад, якщо у нього
0,3-0,5 промилле, вроде бы немного, то есть он выпил бутылку пива, он реагирует на доли секунды позже. А в городе реально затормозится буквально там на полсекунди, щоб попасти в серйозну аварію. Причина масової пиятики, кажуть експерти, безкарність несвідомих кермувальників. Крім того, підвищені штрафи їх не лякають. Водії знають, якщо вони нічого не порушили, патрулі не мають права їх зупиняти. Вони відмовляються від свідчення на драйвер, щоб не було чітких цифр опінення. Затем вони затем в суді нанімають хорошого адвоката і говорять, що щось було процесуально составлено неправильно, платять денег більше, ніж штраф за п'янку, допустим, 10 200 гривень. І в итоге суддя, например, может сделать, как это было недавно, просто устное замечание за їзду в п'яному виді. Виправляти ситуацію взялися у парламенті. Одним із законопроєктів нардепи хочуть дозволити патрульним зупиняти для перевірки на тверезість. Зростуть штрафи і строк позбавлення водійських прав. Але суворість покарання залежатиме від кількості випитого. Один проміле у крові коштуватиме 20 тисяч гривень і 3 роки без прав. Два проміле – 40 тисяч гривень. Стільки ж доведеться викласти, якщо водій відмовиться пройти тест на дракері. Та справжнім холодним душем для охочих хальнути за кермом стануть так звані пункти тверезості. В цих місцях всі водії, які проїжджають цей чекпоінт або цей блокпост, як завгодно це назвати, обов'язково проходять перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Всі. Без винятку. Альтернативу пропонує народний депутат Антон Геращенко. За повторне водіння під мухою карати кримінальною відповідальністю. Задача ведь это не получение штрафа в бюджет или какой-то драконовский мир. Задача это, чтобы люди, водители поняли, что нельзя садиться за руль, если ты много выпил, потому что ты составляешь опасность и для других, и для себя. Такий законопроект планують внести в Раду восени, а схожі міри покарання давно діють у багатьох країнах Європи. Десятого серпня виповнилася третя річниця спроби штурму Іловайська добровольчими батальйонами міліції та Нацгвардії. Вони разом з армійцями мали прорвати оборону ворога і взяти під контроль це місто. Сьогодні ми згадуємо мужніх героїв, які захищали і захищають нашу батьківщину від окупантів. Дивіться далі сюжет з рубрики «Поліцейський фронт». Це відео трирічної давнини. 10 серпня 2014-го добровольчі підрозділи тоді ще міліцейських батальйонів роблять спробу вибити ворога з міста Іловайськ. Андрій Дзиндзя – громадський активіст та журналіст. У ті дні служив у складі батальйону «Азов». Саме його камера і зафіксувала ці кадри. Зайшли з поля, десь на середині нас там намагалися зупинити, хтось в рацію вклинився. И после этого мы увидели опорник с правой стороны. Штурмова група мала з важкого озброєння один танк, машину бойової піхоти та броньований КАМАЗ батальйону «Азов». Невдовзі після початку наступу в наш танк поцілила самохідна артустановка ворога. Броньована вантажівка заглохла. Спроба штурму Іловайська зупинилася. На полі бою назавжди залишилися 12 мужніх воїнів. Серед них і командир взводу «Азову» Микола Березовий. Ну, этот день я очень хорошо помню. Погиб мой командир Коля Березовой. Юрій Анучин у ті дні так само брав участь у тому бою у складі підрозділу «Азов». Вони з побратимами намагалися в будь-що прорватися до тяжко пораненого Миколи Березового. Йому снайпер попав в пахову артерію. Він від втрати крові загинув десь через 2 хвилини. Ми в рацію чули, він кричав, я 300-й, але там жгутувати не було можливості, тому що був щільний обстріл снайпером. На сьогодні поліцейські підрозділи суттєво наростили м'язи, як технічно, так і тактично. Ось, наприклад, це правоохоронці столичного управління поліції виїжджають на бойовий вишкіл на полігон. Там вони відпрацьовуватимуть свої навички з вогневої, тактичної та медичної підготовки. Ці хлопці звичайні, столичні, патрульні, дільничі та слідчі. Вони добровільно прийняли рішення вступити до зведеного загону
поліцейських, аби в разі потреби перетворитися на справжнісінький спецпідрозділ, який перший буде стримувати ворога у разі масштабного наступу. Сергій Чернишов – один з тих, хто служить в цьому підрозділі. Про небезпеку так званого «руського миру» знає не щуток. У 2014-му він працював правоохоронцем в Донецьку. Коли ж відмовився перейти на бік терористів, Сергія взяли в полон. Терорист Ігор Безлер на прізвисько «Без» особисто прострелив йому обидві ноги з пістолета. Коли прийшов Безлер, він почав задавати питання. Мне, где оружие табельное сотрудников Никитовского райотдела, где начальник Горловского горуправления Крищенко Андрей Евгеньевич, ну и пострелил мне обе ноги. Тільки завдяки наполегливості медиків, які переконали терористів вивезти Сергія до лікарні, йому вдалося вижити. Слід зауважити, що більшість добровольців зведеного загону пройшли службу в зоні проведення АТО. От, наприклад, Артем Важко, так само, як і Сергій Чернишов, донеччанин. У 2014-му він виїхав з окупованого Донецька в Бахмут. Там, у складі зведених загонів поліції, боровся проти терористів у Дебальцевому, Мар'їнці та Красногорівці. Задача – обеспечення общественного порядку, виявлення лиць, які содействують терористичним організаціям. Выявление возможного нахождения схронов оружия, закладок боеприпасов, взрывчатки. Коли ж теорія розказана, хлопці розпочинають практику. Інструктор Олександр ділиться з бійцями своїм досвідом і навчає їх злагоджено працювати в малих групах під час зачистки. Зараз ми відпрацьовуємо зіткнення із ДРГ супротивника, так? І вони відпрацьовують самі прості навички дії у малій групі тактичній, тобто переміщення, хто за що відповідає, які сектори вогню, що взагалі потрібно робити. А це вже перевірка на боєздатність полку поліції особливого призначення «Київ». Більша частина особового складу підрозділу несе службу на сході України, фактично на першій лінії оборони. За сигналом тривоги особовий склад прибуває місце збору Володимирська 15, зараз визначено. Перевіряється готовність і боєздатність підрозділу, вчасно прибути, система оповіщення. Завданням хлопці впоралися, а начальник столичної поліції Артем Крищенко, який в 2014-му був керівником Горлівського райвідділу міліції, впевнений, що всі поліцейські загони мають бути готовими до будь-яких викликів. Ми живемо, на жаль, в державі, яка воює. По-перше, можуть бути виклики і збройне протистояння, і вторгнення. Поліцейські підрозділи наразі проходять бойові злагодження по всій Україні. Голова Національної поліції Сергій Князєв особисто перевірив хід навчання рівненських правоохоронців. На полігоні вони продемонстрували відновлену та модернізовану бронетехніку, яка бере участь в АТО. Рівненська поліція, спецпідрозділ на бойових навчаннях показує ту бойову злагодженість, яку вони досягли останнім часом під час навчань на Рівненському військовому полігоні. Демонструємо військову техніку, яка належить головному управлінню Національної поліції Рівненської області. Це гусеничні тягачі, а також кольосні БРДМ. На сьогодні поліція не воює на передових рубежах. У той же час правоохоронці продовжують виконувати поліцейську місію в фронтових містах та селищах. За 7 місяців поточного року тільки поліцією Донеччини вилучено 479 гранат, 51 гранатомет, 21 вибуховий пристрій, більше 60 кілограмів вибухівки. Все це мало потрапити до рук терористів. У Дніпрі працівники поліції охорони на гарячому затримали крадія інтернет-обладнання. 26-річний зловмисник не знав, що у приміщенні встановлена кнопка тривожного виклику поліції. Тож правоохоронці прибули на місце злочину завчасно. Сигнал тривоги надійшов з точки, де у під'їзді розміщувалося інтернет-обладнання. Наряд поліції охорони прибув за декілька хвилин після отримання виклику. От оператора ЦТО мы получили тревогу с охраняемого объекта. Сработал технический этаж, в котором находится интернет-оборудование. По прибытию на указанный адрес объект был выявлен и задержан неизвестный, который в данный момент проводил демонтаж этого оборудования.
У затриманого крадія вилучено демонтоване ним інтернет-обладнання. Його особу з'ясували, підозрюваного доправили до найближчого відділення поліції. За фактом крадіжки слідчими розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень. We'll be right back.